У театрі імені Марії Заньковецької тривають акції протесту. Після кожної вистави актори виходять до глядача і оголошують свої вимоги. Про деталі та причини – далі у сюжеті. Конфлікт почався із того, що директор не продовжив контракту із актором Ярославом Кіргачем. Мої розмови і бесіди із режисерами, з театрознавцями свідчили про те, що на даному етапі цей пан зупинився у рості. Цьому панові було запропоновано підписати цивільну правову угоду, згідно з якою він міг би працювати, грати далі ці свої ролі. Більше того, я навіть напередодні цього підписав наказ щодо призначення його на ще одну виставу, нову, яка зараз готується нашим режисером Вадимом Сікорським. Він не захотів цього робити. Ярослав Кіргач натомість стверджує, що контракту не підписали лише із ним, єдиним з усіх акторів, через його профспілкову діяльність. Я відстоював інтереси працівників наших і, зокрема, як члена комісії по укладанню колективної угоди. Бо я вказував на недоліки нашого керівництва. Зокрема, перепрошую за таке негарне слово, дерибан коштів. Виявляється, він не цікавився навіть моєю професійною діяльністю. Під час дії контракту я зіграв 6 прем'єр. У мене подяки від того керівника. На захист Ярослава Кіргача стала більшість творчих працівників. До вимог повернути колегу додалася ще одна – підписати з ними колективну угоду із пунктом, який би прописував умови і порядок таких звільнень. Повернути Ярослава Кіргача назад на роботу – це перше. І по-друге, аби підписали з нами колективний договір, який якось захистить наші права, але дирекція не йде з нами на контакт, міністерство мовчить. Актори почали виходити після вистав до глядачів із плакатами і розповідати про ситуацію. За це днями вони отримали догани. Серед них Олександр Норчук, а також корифеї театру Таїсія Литвиненко і Януш Юхницький. Не один я, нас отримали 6 догани, народні заслужені артисти театру Заньковецької. І, до речі, у всіх 6 це перша догана в житті. Актори переконані, що конфлікт спричинила, споміж іншого, і контрактна система, яку запровадили 3 роки тому, і яку пропонують театрали допрацювати. За цим законом директор і художній керівник – одна особа, і має право підписувати чи не підписувати контракти з працівниками. Такий закон, вважають артисти, не захищає їх. На сьогоднішній день ситуація, яка трапилась в театрі, є неприємна тим, що це рішення приймається одноосібно і без пояснень. Без обґрунтації, рішенням припинення контракту керівник має право. Нема проблем. Але чому безправні стали повністю актори? Їхні права, вважають актори, зможе захистити колективна угода. Наразі згоди щодо такого договору у цьому театрі не досягнуто. У листопаді дирекція обіцяє оголосити конкурс. Ярослав Кіргач готується туди подаватися. Я думаю, що там будуть і інші претенденти. Це буде конкурс, конкурс буде прозорий, ви зможете прийти і подивитися, і скласти теж свою думку з приводу того, хто гідний є прийти до театру імені Марії Заньковецької. А тим часом акції протесту щовечора продовжуються. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Віталій Дорош, Західнет новини.